Є оновлена інформація по влучанню по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Мінус 26 тисяч кубометрів російського палива. Дрони Служби безпеки України уразили дві нафтобази у Смоленській області. Цієї ночі «Роснефть» не дорахувалася двох баз зберігання та перекачки паливо-мастильних матеріалів у населених пунктах Ярцево і Роздорове Смоленської області. За даними джерел, цю бавовну влаштували дрони Служби безпеки України. На цих базах зберігалось 26 тисяч кубометрів російської горючки. Після потужних вибухів на об'єктах почалася масштабна пожежа та евакуація персоналу. СБУ продовжує ефективно нищити військову інфраструктуру та логістику, які забезпечують паливом російську армію в Україні. Ці об'єкти є і залишатимуться нашими абсолютно законними цілями, зазначило джерело. Загалом я хочу вам сказати, що окрім Сполучених Штатів Америки, нагадаю вам, Ллойду Остін, Білий Дім казали, що не бажано бити по цих об'єктах. Наші європейські партнери неодноразово казали, що це є законна ціль, що збивання Ту-22М3, що оці от нафтобази, це все є оборонного характеру, превентивні речі. Тому що ми прекрасно розуміємо, якщо ми б'ємо НПЗ Російської Федерації, вона втрачає змогу, потужність надсилати війська на територію української, на українську територію. Відповідно, таким чином вони зв'язують, сковують свої дії як агресора. Відповідно, ми краще обороняємо свою землю. Тут все дуже логічно і все правильно. Великобританія, до речі, збільшить витрати на оборонку до 2,5% ВВП до 2030 року. Лондон збільшить оборонний бюджет на додаткові 75 мільярдів фунтів стерлінгів протягом наступних 6 років та переведе власну оборонну промисловість у режим воєнного часу. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак під час візиту до Польщі 23 квітня, передає тамтешнє РМФ-24. Цитуємо Ріші Сунака. «Я оголошую про найбільше посилення нашої оборони. Ми збільшимо витрати на оборону до 2,5% ВВП до 30-го року. Ці заходи починаються сьогодні, і ця сума інвестицій зростатиме. Ми інвестуємо додаткові 75 мільярдів фунтів стерлінгів у нашу оборону протягом наступних 6 років. І всі вони будуть фінансуватися без будь-яких боргів», сказав він. Сунак також зазначив, що діяльність таких країн, як Росія, Іран і Північна Корея, які мають доступ до передових технологій, становить загрозу, і в цій ситуації необхідно готуватися до оборони. Прем'єр додав, що все частіше доводиться мати справу з гібридними атаками та дезінформацією. Також хочу вам сказати, що Велика Британія відправить до Польщі винищувачі «Тайфун», які захищатимуть польський повітряний простір. Про це також розповів глава уряду Британії Ріші Сунак. За словами Сунака, між Польщею і Великобританією існує великий зв'язок, який зміцнює безпеку в цій ситуації. Він також сказав, що Польща витрачає найбільше коштів на безпеку з усіх союзників по Північно-Атлантичному альянсу. Він додав, що в рамках навчання НАТО «Steadfast Defender 24», які триватимуть до кінця травня, до Польщі буде відправлено, вслухайтесь, 16 тисяч британських солдатів. Ми розуміємо, що тайфуни і 16 тисяч британських солдатів будуть на кордоні з Україною. Загалом хочу вам сказати, що високий генералітет Польщі висловлюється про те, що потрібно збивати ракети, які летять в напрямку Польщі. Тобто, що кажуть генерали в Польщі? Що потрібно задекларувати НАТО наступну тезу, що, мовляв, ми не будемо збивати ракети над Україною російські, а ми будемо збивати те, що летить все в напрямку Польщі. Відповідно, ми розуміємо, що потенційно ракета, яка знаходиться в повітряному просторі України, є потенційно загрозою для НАТО і Польщі. І саме під таким соусом потрібно ці ракети збивати. Я дуже сподіваюся, що до цього рішення таки дійдуть наші партнери, тому що останній приклад, як союзники збивали ракети, які летіли в бік Ізраїлю з Ірану. Ми прекрасно знаємо, що леву частку їх було збито на територію інших країн, вони не долітали до Ізраїлю. І бачимо, тут США, Великобританія, Франція не сумнівалися і закривали повітряний простір над Ізраїлем. Чому над нами це не можна робити? Офіційно я не можу цього зрозуміти. Я думаю, що це не можна так ділити на якихось сорти людей, хто хоче жити, і ділити, хто має право на захист на цій планеті, а хто не має.